Останній дзвоник пролунав сьогодні у школах Дніпра. Для майже 6 тисяч міських школярів він став дійсно останнім. Але, як і в минулому році, свято пройшло з карантинними обмеженнями, з дотриманням дистанції та у масках. А яким свій останній дзвоник пам'ятають наші народні експерти? Віршики розповідали, пісеньки співали. На цьому все. Нічого особливого. Ну, тобто не було там, да, як випускники там в фонтанах купаються, ні, чи щось таке, ні, якісь атракціони в парку, там, можливо, якийсь перший ковток шампанського. Не було такого? Ні, перший ковток шампанського, мабуть, був задовго до останнього дзвоника. Я пам'ятаю веселий, в общем, впечатлення у мене такі радісні, празднічні. У мене другий день ЗНО здавали вже. Тому це таке було дуже швидко, постояли. Потім після останнього дзвонка вже пішли готуватися до ЗНО, тому це завжди змішано дуже. Дуже спішу, звиніть. Пам'ятаю, дуже радісним. Не знаю, це було так давно. Не пам'ятаєте, там може, там, знаєте, є випускниці, там плачуть, не хочуть в школу там покидати. То з такого вам не... Коли ми виходили зі школи, нам казалося, що мир у розових красках. Але якщо ми вийшли вже в вільне життя, ми побачили, що насправді все інше. Вже не пам'ятаю, це було давно. Ну, наскільки давно? 11 років тому. Так це не так і давно. Давно вже. Ну, що запам'яталося, можливо? Ну, запам'яталося, що ходили гуляти на набережку. Це тоді ще було цікаво, це тоді ще не приїлося. А так, в принципі, нічого особливого. А яким пам'ятаєте свій останній дзвінок у школі? Ну, це було у 1989 році, ще був Радянський Союз. Ми дуже раділи цьому, що буде доросле життя, дуже цікаво. Так воно і сталося. Одне запитання. Ну, прийшли ученики младших класів з цвітами. Пришли директор школы, завуч, и они поздравили нас, мы были трезвые, с последним уроком. Не пили, не купалися, ну, коли був випускний вечір, це більше пам'ятаю, чим останній дзвінок. Тоді ходили там, зустрічали, ходили на набережну, ранок зустрічали сонце там, ну, така була романтика була тоді, так. Музичка була тоді така. Ще, розумієте, Бітлз там ще тільки був в такому розквіті, можна сказати. Сюди він пробивався.